20:30 на годиннику. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події цього дня. Розпочали процес перейменування Хмельницького обласного музею Миколи Островського, що у Шепетівці. Першого єпископа Кам'янець-Подільської єпархії Української греко-католицької церкви ввели сан та представили у Хмельницькому катедральному храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Хмельницька новорічна ялинка, яку першу відкрили в країні, має 20 метрів у висоту. Розпочали процес перейменування Хмельницького обласного музею імені Миколи Островського, що у Шепетівці. Про це говорить заступниця начальника управління культури, національностей та туризму Хмельницької ОДА Валентина Лукашук. За її словами, письменник Микола Островський входить до списку осіб, які потрапили під закон про декомунізацію. Такі прізвища не можуть бути у назві юридичних установ. Знімальна група Суспільного побувала у Шепетівці та відвідала музей, який відкрили у місті у 1979 році. У Хмельницькому обласному літературно-меморіальному музеї Миколи Островського працівники закладу провели екскурсію для учнів 4 та 6 шкіл Шепетівки. Микола Островський – це письменник. Він деякий час жив у Шепетівці. Він написав книжку «Як гартувалася сталь», та він хворів хворобою, він був буквально прикутий до ліжка. Його честь у нас в Шепетівці стоїть пам'ятник та музей Миколи Островського. Зінаїда Руснак 14 років працювала в музеї Миколи Островського. Земляки збудували музей Островського, значить він мав велике значення без всякої ідеології, тому що книгу його любили, на фронтах його листівки писали з книги, як гартувалася сталь, розумієте? І далі саме путівку в життя і розвиток міста дав Микола Островський. Директорка Хмельницького обласного музею Миколи Островського Наталя Никова розповідає, представники Міністерства юстиції дійшли висновку, що назва музею підлягає декомунізації. В разі перейменування музею зміниться концепція. Це має бути музеєм радянської історії, музеєм 20-го століття, який має розповідати про справжню українську історію, без прикрас, без фальсифікації, і розповідати про біографію теж Островського, без прикрас і фальсифікації, і міфів. Шепетівчанин Юрій Вахоцький входить до ініціативної групи за перейменування. Потрібно змінити, тому що Островський входить до списку, наданого Інститутом національної пам'яті, списку осіб, причетних до терору червоного, до колективізації, до злочинної колективізації і до як організатор Голодомору. Кандидат історичних наук Володимир Ковальчук каже, що свої відомі твори Островський у Шепетівці не писав. Так, Микола Островський жив у Шепетівці з 1915 року, починаючи десь до 1921 року. Оце були, знову ж таки, юнацькі роки, коли він зростав. Але ж коли от він писав от свої основні твори, так, як гартувалася сталь, народжені бурею, то яке відношення от це, в ці моменти він мав до нашого міста? Ну, мабуть, мінімальне. Додає, музей потрібно реформувати. Цей музей давно настав час реформувати. І головне тут не назва, а як не стільки назва, як зміст. Я висловлював свою думку про те, що найбільш доцільнішим, як на мій погляд, буде, що він називався приблизно як от музей історії Південно-Східної Волині. Заступниця начальника управління культури Хмельницької ОДА Валентина Лукашук каже, на черговій сесії обласної ради, яка відбудеться 20 грудня, буде винесено питання щодо влаштування громадського обговорення зміни назви музею Островського. Рахує думку жителів області та представників Українського інституту національної пам'яті. На виконання пункту 2 статті 3 закону України про декомунізацію в назві юридичної особи не повинно звучати символіка, в тому числі і до символіки відноситься це прізвище, ім'я людей, які занесено в списку, які потрапляють під дію закону про декомунізацію. Що так далі не може відбуватися, тому що якщо ми цього зараз не зробимо, то Міністерство юстиції, воно зможе повністю зупинити роботу всієї установи. Анастасія Збродова, Олена Кименяш, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Двох осіб затримала поліція Хмельницької області, котрих підозрюють у створенні підпільної лабораторії з виготовлення та збуту наркотичних засобів та психотропних речовин. Про це розповів начальник головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Анатолій Щадило. Затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Їм вже оголошена підозра в скоєнні кримінального правопорушення за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі сьогодні слідчі дії тривають. Першого єпископа Кам'янець-Подільської єпархії Української греко-католицької церкви ввели в сан та представили у Хмельницькому катедральному храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Зробив це глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав, котрий для цього приїхав в обласний центр. Відтепер резиденція Кам'янець-Подільської єпархії знаходитиметься у Хмельницькому. На вулиці біля храму моляться парафіяни храму Різдва Пресвятої Богородиці і парафіяни з інших регіонів України. На екрані біля храму йде трансляція, а всередині правлять хіротонію, вводять у сан священники з України, Латинської Америки, Західної Європи і Північної Америки. Очолює хіротонію отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Єпископом Кам'янець-Подільської єпархії став отець Іван Кулик. Ним є дуже особлива особа, священник, який 14 років провів на душпастерській праці в Італії серед наших іммігрантів, а 10 років був парохом найстаршої нашої парафії у вічному місті Римі. Властиво, він до нас приходить від тої єпархії, де єпископом є сам Папа Римський. Він має унікальний досвід і академічний, і навчальний. Він закінчив вищу освіту в Люблінському католицькому університеті, здобув кандидатську дисертацію з патристики, тобто науки вчення святих отців церкви в папському інституті Августиніаном у Римі. Парафіянин Михайло Стопчук каже, що освічення владики Кам'янець-Подільської єпархії для них свято. Надіємося, що під його керівництвом церква наша буде збільшуватися, парафіян буде збільшуватися і буде ще більше щиріша молитва за мир в сім'ях, в родинах, всій нашій Україні. Тут встановлюється тепер новий єпископ, так, то я очікую від нього такого доброго пастиря, що буде добрий пастир для людей, як стадо і вівець, як приходить. Новий пастир, так само і новий єпископ то буде тепер. З тим глибоким знанням, широким баченням українського світу, не лише в Україні, а в цілому світі, з таким широким досвідом служіння нашим емігрантам в Італії, зокрема соціального служіння, він приходить до Хмельницького. Я думаю, що справді ви отримуєте великий скарб, прошу його прийняти, прошу його доцінити. Сподіваємося, що разом і наша церква, і місцева громада можемо багато добра зробити для нашого народу і для нашої України. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Загальна висота ялинки, яку вчора ввечері відкрили у Хмельницькому, 20 метрів. Цьогоріч, аби штучне дерево ефектно виглядало і вдень, її прикрасили 5 моста ялинковими іграшками. Про це розповів начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, вже другий рік поспіль хмельницька ялинка засяяла новорічними вогнями, першою в країні. Встановили її на пішохідній частині вулиці Проскурівської на майданчику навпроти кінотеатру імені Тараса Шевченка. Тут же облаштували різдвяний ярмарок. На центральній вулиці Хмельницького, Проскурівській, ілюмінацію на ялинці та самій пішохідній частині вулиці до офіційного відкриття не вмикають. Сподобалась ялинка, сподобались магазини. Зараз, надіюсь, сподобається ще освітлення. Прийшли відпочити в недільний вечір. Це сама важлива подія в цьому році і взагалі кожного року в цей період запалення ялинки. Різноманіття, люди, настрій – все дуже гарно. Окрім іграшок, новорічних сувенірів і кульок, з'явилися світодіодні фігури і фотозони та атракціони. Атмосфера вже новорічна, піднесений новорічний настрій. Подобається все. Так як цього року немає снігу, то навіть
наш святковий ярмарок, він підносить нам настрій. Вже вдруге у перший день зими у Хмельницькому відкрився різдвяний ярмарок і запалили новорічну ялинку, розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Маючи десь порядка 70 програм, оновилася наша головна красуня ялинка. Іграшок порядку 500, витратили ми на їхнє придбання 54 тисячі. Якщо говорити про сам ярмарок, то порядка 200 тисяч витрачено на додаткову ілюмінацію, ну і порядка 200 тисяч на різноманітні заходи, які відбуватимуться під час двомісячного марафону різдвяного ярмарку. За словами Артема Ромасюкова, ярмарок триватиме до Водохреща 19 січня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Святкова ілюмінація на ялинці, ярмарку та на пішохідній вулиці довкола загалом коштує понад 1 мільйон гривень. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Міськсвітло» Володимир Пекарський. За його словами, святкове освітлення купувалося поетапно протягом 3 років. Троє левенят народилося 5 днів тому у Хмельницькому у реабілітаційному центрі для диких тварин. Сьогодні їх показали Суспільному. Це 5-те потомство левів, які проживають у зоокуточку. Цього року левиця народила вдруге. Яку вагу наразі мають левенята та як харчуються, бачила наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. Мама левенят не підпускає нікого до малюків. Директор реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Пальохін розповів, зараз левенята мають 1,5–2 кілограми. Це нормальна вага для їхнього віку. Згодом левенятам робитимуть щеплення. Мама доглядає, от дуже-дуже тяжко до них, щоб добратися, і навіть лікарям подивитися на них. Дуже багато часу витрачаємо, щоб навіть лікарі могли оглянути їх. На 3-й день після народження нам все-таки вдалося з лікарями, скажімо так, тимчасово відлучити їх достати, щоб оглянути і зважити, то десь в пределах вони вес составляють від 1,5 до 2 кілограмів. По заключенню від лікарів, що наглядають за тваринами, в задовільному стані вони. Те, що левиця принесла потомство вдруге за рік – рідкість. Це свідчить про те, що за ними правильно доглядають, каже Сергій Пальохін. Це дуже рідкість в неволі, щоб тварини давали. Це не то, що люби, а люба тварина, якщо в неволі вони дають потомство, це дуже добре. Це, ну, як от фахівці кажуть, і лікарі, це значить добрий догляд і умови відповідають їхній, скажімо, середовищу. Та додає, під час вагітності самка їсть більше. Годують тварин переважно курятиною та яловичиною. Купив вибраковку курей, і от як в природі, скажімо так, даємо їм спірям, вони общипують. Нагадаю, у липні цього року у Хмельницькому реабілітаційному центрі для диких тварин народилося 4 левенят. Їх передали у заповідник для хижих тварин в Австралії. Нинішнє потомство також планують передати у заповідник в Австралії чи Південній Африці, де відновлюють популяцію цих тварин, каже Сергій Пальохін. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вночі 3 грудня на Хмельниччині синоптики прогнозують хуртовини. Про це каже синоптик Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Юлія Грабер. Вітер північно-західного напрямку 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20. Температура повітря по області вночі 1-6 градусів, в день від мінус 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 3-5 градусів морозу, в день близько нуля. Наступні 4 доби опадів не прогнозуємо, температура повітря суттєво не зміниться. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.